Святкові вихідні дні Кривий Ріг провів без особливих ексцесів. Не в останню чергу завдяки злагодженій роботі місцевих правоохоронців. Вони несли службу в посиленому режимі. Як результат, у День Незалежності була зафіксована менша, ніж зазвичай, кількість правопорушень. Було задіяно порядка 400 сотрудників Криворізького гарнізону міліції, які практично з 8 утра заступили на службу по охороні общественного порядку і несли службу до 2-3 ночі во всіх районах нашого міста. Органами міліції було зафіксовано 248 сообщений граждан о каких либо правонарушениях, преступлениях. Если мы посмотрим статистику, например, в обычный рабочий день, то это, в принципе, в районе 300-350 информаций и сообщений поступает в органы внутренних дел. До цієї статистики потрапило пограбування, скоєне в Довгинцівському районі. Грабеж был в Довгинцівському районі уже в вечернее время, в частном секторе, как бы там, ну, он никак не связан ни с празднованием Дня независимости, ни в местах общественного отдыха граждан. То есть, в принципе, обычный рядовой грабеж, который был совершен на территории частного сектора Долгинцевского района. Я думаю, он будет раскрыт в ближайшее время, поэтому так в целом пришли вот так праздники. Прокоментували правоохоронці інформацію щодо нібито вогнепального поранення воїна АТО напередодні Дня Незалежності. Ця новина набула широкого розголосу в соціальних мережах. Інформація поступала в районний відділ о том, що була драка на поселке Авангард. Виїжджала туди слідно-оперативна група, розбілялись, прийняли заявлення. На даному етапі проводиться перевірка, ну, була звичайна потасовка, ну, скажем так, не совсем трезвые молодые люди между собой, произошла конфликт, словесный конфликт, который перерос в драку. Ну, в принципе, такая вот. Что касается оружия, никакого оружия нигде не было, мы не зафиксировали применение оружия. По опросу свидетелей тоже никто не подтверждал, там, что применялись где-то оружие. По больнице никто тоже не проходил, информация в районный отдел не поступала о том, что применялось оружие или надавалась какая-то медицинская помощь. В данном этапе проводится проверка этой информации, и в рамках законодательства после сбора материалов будет принято соответствующее рішення в рамках закону. Наразі криворізькі правоохоронці несуть службу в звичному режимі. З метою недопущення дестабілізації криміногенної ситуації використовуються останні оперативні напрацювання. Оперативної інформації, там, аналізу совершених правонарушень і преступлений. Значить, ми дополнительно виділяємо час, у нас десь порядка 7-10 дополнительних автомобільних патрулей, в состав яких включені сотрудники офіцерського составу районних відділів, які несуть служби з 9-10 утра і перекривають міста найбільш поражені вуличною преступністю. Кроме автомобильных патрулей, у нас в среднем где-то от 10 до 15 пеших нарядов дополнительных, которые несут службу то же самое путем патрулирования территории нашего города и перекрывают, опять же, такие места большого скопления граждан, парки, скверы, остановки, центральные улицы, дабы наши граждане видели, что сотрудники милиции патрулируют и в любое время могли обратиться за той или иной помощью к сотруднику милиции.